Вже 13 років ми існуємо як проект Land Art. Вже 13 років приїжджають в Вінницю, потім на Немирівське городище, на пленер, художники з різних міст України та за кордону. Цього року родзинкою проекту стане формат «Україна, Польща, Литва». Всі світлини, які представлені в цій експозиції, це доробок «Міфогенез 2018» або «Міфогенез 13». Чому 13? Бо це був 13-й міфогенез за рахунком. Ну, все відбудеться 22-го. 22-го в цьому залі буде презентація і відбудеться. У нас вже така лекторна невеличка інформаційна програма. Ну і наприкінці ми відкриємо ще один маленьку родзинку, вже експозиційну родзинку, це яка зараз готується, тримається в таємниці. Це проект молодих художників Богдана Лакатира і Маргарити Журунової. 23 лютого ми в 9 ранку збираємося біля хостелу «Центр», як завжди, це на Соборній, і вирушаємо в дорогу, вирушаємо на Немирівське скіфське городище, де художники знов 2 дні будуть робити свої об'єкти, фотографувати, знімати як з землі, так і з неба. Проект проходить за підтримки департаменту молодіжної та соціальної та молодіжної політики Вінницької ОДА, з одного боку, з іншого департамент культури Вінницької міської ради. Нашим таким вже давнім партнером добрим є Генеральне консульство Республіки Польща у Вінниці. Ну і багато організацій, такі як Ліга розвитку мистецтв, яка допомагає технічно нам забезпечити створення об'єктів. Це фотоклуб «Обрій», це спілка архітекторів обласна і архіклуб. Ну, тільки ми лишається надіятись на погоду, щоб ще нам